Це Міжгірський заклад загальної середньої освіти перших-третіх ступенів імені Августина Волошина. Прямо на вході зустрічають і спрямовують далі вимушених переселенців. Адже на базі закладу організували гаряче харчування для всіх бажаючих гостей громади. Є на вибір перша страва, є на вибір друга страва, салатик будь-який, чай. І все стараємося, щоб було щось солоденьке. Для кожної дитинки завжди у нас є або круасанчик, або тістечко, або цукерочка, щоб вони були також задоволені, дітки. Всі обирають, собі смакують, і так щодня ми пригощаємо наших переселенців, друзів. Безкоштовний комплексний гарячий обід забезпечують щоденно. Наш колектив дуже долучається, щоб організувати харчування щоденно на високому рівні. Є у нас 3 штатні кухарі, які працюють щодня, а вже для чергування долучаються педагогічні та технічні працівники школи. Проект соціальної їдальні реалізували прямо у школі. Пообідати можуть завітати з 12 до 15 години всі тимчасово проживаючі в громаді гості. Кожного дня є дуже багато у нас відвідувачів, це в середньому 170-180 людей, і відповідно порції ми видаємо щодня. Меню щоразу різне. Найчастіше в нас борщ, дуже люблять. А так голубці, картопля, вареники. Закарпатські наші страви. Дуже смачно, такі порції великі, все таке домашнє, дуже вкусно, дуже смачно. Дякуємо. Така подмога нам. І глоточки ось бабушки дали в глоточок. Бабушка не може прийти, то я її беру і перше, і друге. Да, ось ми можемо вам показати. Хочу показати. Ось у бабушки печенька взяла. І ось у два глоточка. Глоточок хлібушка, печенька. Все, ми задоволені дуже. Дякую. Всі хвалять. Смачно. Навіть малята з радістю їдять. Дуже смачно. Є вибір. Можна вибирати страву з смаком. Малята завжди їдять дуже смачно, дякуємо. Завжди подобається. Аня, подобається тобі обід? Аня завжди борщ обирає. Обід смачний та поживний. Кухарі готують з любов'ю, адже щодня чують щиру подяку, яка мотивує працювати і допомагати іншим.